Близько 5-ї години ранку зловмисник увірвався до будинку 46-річної жительки села Лісове з Винегородського району. Він погрожував жінці ножем, прив'язав її до стільця та вимагав гроші. Потерпіла розповіла, що нападник, який був у медичній масці, забрав 100 доларів, 5 тисяч гривень та електроскутер, на якому і втік. Правоохоронці встановили, що це скоїв 49-річний чоловік, раніше судимий за аналогічний злочин. Його виявили та затримали в одному з готелів Києва. Грабіжнику загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років.